Мої вітання усім, хто переймається збереженням природи та любить життя в усьому його розмаїтті. А якщо ж ви від того далекі, то тим більше наша передача саме для вас. Життя віддане науці. Чи можна замінити лабораторних тварин, завдяки яким ми рятуємося від хвороб та здобуваємо нові знання? Яка користь від маленького моха під час Великої війни? Ми відвідаємо науково-практичну лабораторію, що відкрилася у Полтаві та стала другою в Україні. Першого грудня світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом, головна мета якого – привернути увагу суспільства до цієї глобальної проблеми. Якщо ви думаєте, що СНІД – це щось далеке, то глибоко помиляєтеся. СНІД зовсім поруч, біля кожного з нас. Ніхто не застрахований від цієї інфекції, поки невиліковної хвороби. Згідно із даними Головного управління статистики у Полтавській області, на початку 2014 року на кожні 100 тисяч населення Полтавщини припадало 189 ВІЛ-інфікованих людей. З січня по вересень 2014 року вперше в житті дізналися про свій діагноз 319 ВІЛ-інфікованих полтавців. І на початок жовтня їх чисельність становила вже 2871 особу в нашій області. Кожний другий був інфікований при введенні наркотиків ін'єкційним шляхом та унаслідок статевих стосунків. Боротьба з ВІЛ-інфекцією та СНІДом потребує об'єднаних зусиль медицини, громадськості та кожної людини. А головна зброя у цьому – знання кожного, і особливо дітей та підлітків, про цю хворобу. Наступний сюжет спеціально на прохання телеглядачів. Науковий світ вкотре облетіла сенсація. Ретровірус, подібний до вірусу імунодефіциту людини, існував ще понад 4 мільйони років тому. Вчені з Техаського університету знайшли сліди цього збудника в геномі лемурів. Припускають, що від приматів вірус перейшов і до первісної людини, адже наші ДНК подібні. Але чому епідемія серед людей виникла саме у 20 столітті та лютує досі? Чи є у людства взагалі якийсь шанс побороти чуму нашого століття? Як це вдалося з бубонною чумою, віспою, сибірською виразкою, поліомієлітом тощо? Імовірно, що вірус СНІДу або близький до нього ретровірус супроводжував людство з часів його зародження, вважає Володимир Іваниця, учений у галузі мікробіології, мікробної біотехнології, доктор біологічних наук. Збудник СНІДу так майстерно пристосувався до геному людини, так навчився обманювати нашу імунну систему, як це міг зробити лише дуже старий і, так би мовити, досвідчений вірус. Взагалі, хто довів, що тоді та й пізніше люди не хворіли на СНІД? Можливо, його просто не діагностували, бо ж людина відкрила віруси тільки наприкінці 19 століття. У 1887 році фізіолог рослин та мікробіолог Дмитро Івановський вивчав у Криму у Нікітському ботанічному саду захворювання тютюну, яке українські селяни називали рябухою. У 1892 році вчений встановив, що збудника рябухи, на відміну від бактерій, не видно у мікроскоп. Він проходить через фільтр і не росте на живильних середовищах. Дмитро Івановський виявив у клітинах хворих рослин особливі кристалічні включення, які так згодом і назвали кристали Івановського. Так науковець відкрив особливий світ збудників захворювань людини, тварин, рослин та навіть бактерій, які згодом назвали вірусами. З бактеріями віруси взагалі не церемоняться. Вони просто пожирають їх зсередини та змушують клітину бактерії працювати на себе, штампувати до повного виснаження все нові та нові покоління вірусу-загарбника.
Ці віруси так і називають бактеріофаги. У середньому віруси в 50 разів менше за бактерій. Розміри більшості вірусів коливаються від 10 до 300 нанометрів. Їх неможливо побачити в оптичний мікроскоп, бо їх розмір менший за довжину світлової хвилі. Від латинського «вірус» – це буквально отрута. А ще вірус – це унікальна неклітинна форма життя. Віруси не можна вважати живими, доки вони не потраплять у живу клітину та не загарбають її. ВІЛ особливий тим, що цілком руйнує імунну систему людини. І відтоді вона не здатна протистояти іншим вірусам, бактеріям і хворобам. Можливо, завдяки ВІЛ спалахнула і поширилася чорна смерть у 14 столітті, а пізніше були епідемії віспи, холери, туберкульозу. Сам ВІЛ виділили лише у 1983 році. А до того навіть серед вчених побудувала думка, що СНІД – це міф, хоч сама хвороба вже масово поширювалася. ВІЛ має особливу здатність до стрімких і корисних для нього мутацій. Це дозволяє йому ховатися від імунної системи господаря, атакуючи та руйнуючи саме ті клітини крові, що відповідають за захист організму від інфекцій. Це, мабуть, один із найхитріших із відомих людству вірусів. Як це не дивно звучить, але науковці говорять і про особливий інтелект вірусів. Бо їхня поведінка у природі ніби осмислена. А яке величезне значення вірусів у еволюції живих організмів на Землі? Вони переносять гени між організмами, визначаючи їхню еволюцію. Віруси взагалі такі не схожі на інші форми життя на нашій планеті, що науковці говорять не лише про їхнє космічне, а навіть штучне, позаземне походження. Надзвичайна мінливість – характерна особливість усіх вірусів, і тому так складно винайти вакцину проти більшості з них, наприклад, проти вірусу грипу. Щороку випробовують нові вакцини, але вони швидко стають непотрібними. Вчені досі не знайшли надійних ліків проти грипу, проти добре знайомого туберкульозу, а ось проти ВІЛ – так. Це група так званих антиретровірусних препаратів. Про їхню ефективність свідчить зниження смертності від ВІЛ, СНІД в економічно розвинених країнах світу. СНІД розвивається роками, але якщо людину на ранній стадії інфікування відповідно пролікувати, вірус зупинить свій розвиток. Проблемою залишається тільки висока вартість такої терапії та недоступність її для населення в країнах, що розвиваються. А фармацевтичні монополісти такої країни, як Великобританія, запатентували право на виробництво найефективніших препаратів і не дають права їх виготовляти іншим фірмам. Дивовижно, але певна кількість людей вже має природний імунітет проти СНІДу. Нині до ВІЛ стійкий в середньому 1% європейців, а 10-15% частково резистентні. Припускається, що це нащадки саме тих європейців, які у 14 столітті та пізніше вижили в роки нищівних епідемій бубонної чуми. Люди дуже з потужною імунною системою. Тобто певна природна селекція вже відбувається. Але це дуже повільний процес, і зважаючи на темпи поширення ВІЛ, перш ніж людство набуде природного імунітету, воно може просто зникнути. Хворих вбиває не сам ВІЛ, а беззахисність хворої людини перед масою інших інфекційних хвороб і навіть раком. Тому наукові сили провідних країн світу зараз спрямували на пошук вакцини проти СНІДу. Щодня в Україні ВІЛ-інфекцію виявляють у 55 осіб, а 28 ставлять діагноз СНІД. Що таке СНІД, а що таке ВІЛ? СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Це стадія хвороби, коли вірус імунодефіциту вже руйнівно подіяв на організм. Слова ВІЛ лише означають, що вірус імунодефіциту є в організмі.
На щастя, нині ця хвороба вже не вирок, якщо вчасно її діагностувати і вжити спеціальні антиретровірусні препарати, які стримують розмноження вірусу і захищають імунну систему. Лікуватися доводиться все життя, але з ВІЛ можна дожити до глибокої старості завдяки ефективним лікам. Але турбує те, що ВІЛ залишається хворобою молодих. Серед тих, у кого вперше діагностують зараження вірусом, переважають люди до 40 років. Отож, міжнародні наукові зусилля спрямовані на пошук вакцини проти СНІДу та ліків від цієї хвороби. Головне, щоб усі вони стали доступними для людей. А поки найдоступніші у нашому захисті саме знання. Знання ніколи не бувають зайвими, і особливо, коли вони сягають міжнародного рівня. Ще раз я переконалася у цьому, побувавши на міжнародній науково-практичній конференції, що днями пройшла у Полтаві. Теоретичні та прикладні аспекти розвитку природничих дисциплін. А розвиток саме природничих дисциплін, інноваційні дослідження у них справляють величезний вплив на життя кожної людини. Ви можете ніколи не замислюватися, наприклад, над вірусними хворобами тютюну. Але саме їх дослідження Дмитром Івановським у Криму дозволило відкрити віруси. А слово «вірус» зараз знає кожен. Саме природничі науки допомагають людині осмислювати та поліпшувати власне життя, лікувати хвороби, зберігати довкілля та природні ресурси. Отож, тематика доповідей була широка – від суто наукових питань до методики викладання природничих дисциплін у школах та вишах, від екологічних до природоохоронних аспектів євроінтеграції. Ця конференція зібрала науковців з багатьох регіонів України, також закордонних науковців з Латвії, Литви, Росії, які і були співзасновниками даного заходу. І тому конференція була носила такий різноплановий характер. Висвітлювалися питання біоетики, екології, навколишнього середовища, питання сталого розвитку, питання перемог біологів в міжнародних і всеукраїнських конкурсах. Хочу відзначити активну роботу наших студентів, які мають і виступили з публікаціями в тому збірнику наукових праць, який вийшов до цієї конференції. Десь половина матеріалів цієї збірки написані студентами разом з викладачами. Дмитро Лепорський, офіційний представник британської міжнародної організації за гуманну освіту «Інтернніч», зробив доповідь про альтернативу застосування лабораторних тварин у навчанні та під час наукових досліджень. Виявляється, в світі існує понад 1000 альтернатив, деякі з них і продемонстрували на конференції. А ще понад 10 років тому студенти-біологи проводили досліди над тваринами, позбавляючи їх життя. Конференція внесла роз'яснення в такі невирішені питання, чи можна препарувати, наприклад, жабу на заняттях з фізіології тварин. У нас на факультеті весь час такі дискусії проводилися і навіть конфлікти були між викладачами. І сьогодні з'ясувалося, що згідно біоетики і принципам біоетики потрібно бережно ставитися до тварин і ні в коєму разі не можна препарувати тварини на заняттях. Все тільки треба споглядати.
Після пленарного засідання епіцентр подій змістився до ботанічного саду. Там урочисто відкрили науково-дослідну бріологічну лабораторію. Бріологія – це наука про мохи, маловідомі, але поширені цінні рослини. У природі значення мохоподібних, зрозуміло, досить важливе, про це багато говорять і пишуть, і так далі, можна сказати. А от практичне значення в якійсь мірі, можливо, болюче питання для бріолога. Як на мою думку, то все-таки от мохоподібні, вони мають наскільки великий резерв, ще не визначений, не пізнаний, іменно в аспекті практичного значення. Повертаємося до війни. Перше, свагнові мухи, як дійсно перев'язочний матеріал замість вати. От їхня бактерицидність, вони використовувалися ще із часів 1812 року, ще з тих часів. От дуже добре використовувалися іменно свагнові мухи під час Великої Вітчизняної війни. Спеціально була розроблена радянськими вченими, спеціально була розроблена мазь на основі, основа була відповідно певні жири, але основу становили свагнові мухи. Вони дійсно використовувалися, їхня бактерицидність використовувалася для загоювання ран. От. Але на сьогодні це тільки один невеличкий аспект. На сьогодні якраз досліджується їхня висока бактерицидність. І дійсно є вже такі наробки при використанні мохоподібних при лікуванні онкологічних захворювань, холери, туберкульозу і інших хвороб. Так що я думаю, що от іменно за мохами, ну може це мені як бріологу так здається, майбутнє іменно в медицині. Тому, як то кажуть, кожен кулик своє болото хвали, але все одно мухи, як на мою думку, ще практичний їх резерв досить великий і невичерпний. От в такому аспекті ми можемо його характеризувати мохоподібні. Тому якраз на сьогодні то це безпосередньо пов'язано із такими, на жаль, такими подіями нашими сучасними. Я думаю, що вона якраз своєчасна, ця лабораторія. Бо кому ж, як не зараз, піднімати все це і продовжувати дослідження, ті, які вже були наші, надбання наших українських бріологів. Була відкрита наукова школа, з цього року почала функціонування аспірантура з цього напрямку. Цей напрямок є тільки в Київському інституті ботаніки, і у нас така лабораторія друга в Україні і з такою науковою школою. А ще на Природничому є тепер і унікальна генетична книгарня. У пам'ять про батька її подарував факультету син колишнього викладача генетики. Ви знаєте, я із скарбами розстаюся легко. От, тому що ще в Біблії сказано, не собери собі сокровищ на землі. От. Так що це скарб, я знаю, що це скарб, що тут книжки є надзвичайно, як кажуть, рідкісні. Десь лежить книжечка із автографом одного з фундаторів взагалі європейської генетики Тимофія Ворисовського, якого батько слухав ще в Московському університеті лекції. Так що з таким скарбом якраз таки легко розставатися, бо все це йде нашим студентам, щоб вирісло нове покоління, яке буде черпати із цих джерел нові знання, нову мудрість. Попри те, що видані книги у минулому столітті, але містять такі класичні знання, яких не знайти навіть в інтернеті. Вони потрібні медикам, селекціонерам, біотехнологам та генним інженерам. Були такі підходи до вдосконалення цієї бібліотеки і, наприклад, Самородов. Віктор сказав, що він сам подарує 70 видань з генетики нашому факультету, в цю лабораторію. І я думаю, що такими науковими силами буде чудова бібліотека зібрана і функціонуватиме в генетичній лабораторії нашого факультету. А далі, як завжди, наша постійна рубрика «Зупинись і здивуйся».
Якщо уважно придивитися до цих метеликів, бабок, мух, жучків та інших комашок з цієї справжньої ентомологічної колекції, то можна переконатися, що кожен із нас хоча б раз бачив їх вдома чи на дачі. Насправді це колекція мініатюрних скульптур «The Little Bug». Ці комахи створені з повсякденних, старих, зламаних, уже використаних предметів або навіть їх частин, які власники вже зарахували до сміття та непотребу. Використовуючи усі види таких відходів, від старих книг у товстих обкладинках до уламків старих окулярів, іграшок, деталей механічних чи електричних приладів, британський художник Марк Олівер, професійний ілюстратор дитячих книжок, створює цих штучних комашок. Він має особливу пристрасть саме до механічних створінь, а тому майструє цих незвичайних комах, схожих на крихітних роботів. Цікаво, що кожне таке створіння має оригінальну наукоподібну назву, яка відображає склад комахи. Наприклад, жук-провідника, створений із старих металевих механізмів, а моль пророка зроблена зі шматка обкладинки Біблії. Художник дає навіть описи цих арт-проєктів, де зазначає, що ці жучки особливо кмітливі та мають розум. А вже ж кожна їх деталь вже зберігає велику історію. Зовнішній вигляд кожної комахи за всіма законами біології повністю відображає прекрасну адаптацію цих механічних організмів до умов життя у суворому сучасному середовищі. У середовищі, де панують інноваційні технології та науково-технічний прогрес. З огляду на те, як з легкої руки майстра ці комахи масово розмножуються в умовах швидкоплинного мегаполісу, то можна сміливо пророкувати їм велике майбутнє. А очанувальників у них вже багато. Світ постійно дивує, якщо уважно за ним спостерігати та не втрачати дитячої допитливості розуму.